До нашої студії приїхав Олександр Турчинов. Доброго вечора. Слава Україні! Тому що ви знаєте, зараз сказати, що вечір добрий, важко. Тому що влада в нашій країні перейшла межу. Я правильно розумію, що цей арешт став для вас, не був для вас несподіваним? Ви знаєте, ну так як розгортався цей процес, його навіть судовим процесом не можна назвати, це катування, судилище, можна було зрозуміти, що мета організаторів, замовників цього процесу – не з'ясувати, хто, коли і як підписував газові угоди. Мета була одна – кинути за грати Юлію Тимошенко. Спочатку вони заборонили знімати процес, коли зрозуміли, що жодного аргумента звинувачення не може навести, який би сприйняло суспільство, сприйняло би як в Україні, так і за межами. Після цього вони позбавили її захисту, позбавивши її адвокатів. Пам'ятаєте, минулого тижня взагалі вона одна протистояла і прокурорам, і цьому замовленому судді. Але ж і одна вона змогла проводити допити тих свідків, яких запропонувала прокуратура, і більшість свідків звинувачення свідчили на користь Тимошенко проти самого звинувачення. Ну і, ви знаєте, я не беру вже такі речі, як не дати можливість на ознайомлення справи, якої фактично не було. Вони так поспішали, що коли новий адвокат, якого через тиждень дозволили вийти в процес, попросив матеріали попередніх слухань, йому відмовили. Їх просто нема. Тому що фактично круглодобово працює ця катівня, і вони не встигають навіть фіксувати ті речі, які відбуваються в залі суду. Суддя неодноразово попереджав Юлію Тимошенко, що демонстративна неповага до суду може завершитися покаранням. Так і сталося? Ну, ви знаєте, коли катівні, да, є бажання покарати, то безумовно це можна зробити. Але ж формальна людина, яка натягнула на себе чорну мантію, повинна не своїми емоціями користуватися, а є у нас Конституція, є у нас закон, є у нас кримінально-процесуальний кодекс в кінці кінців. І нехай вони покажуть позицію, де спроба захищати себе є зловживання підсудної. Давайте більше подивимося того, давайте кілька фрагментів, як відбувався судовий процес напередодні і як відбувалося спілкування Юлії Тимошенко та судді Родіона Кірєєва. Повторіть те слово, з яким ви звернулись до головуючого у справі після перерви. Ви нелюд. Ви звернулись з іншим словом. Ви нелюд. Підсудня, займіть місце. Підсудня, сядьте. Ви порушуєте порядок в судовому засіданні. Я хочу заявити заяву. Хочу... Займіть ваше місце на лаві підсудніх. Я хочу вам сказати, що це не суд, а судилище. Ви не суддя. Міліцію проти людей ніхто не використовує. Наводить... Підсудня, сядьте. Більше в залі суду. Ви далі будете на замовлення адміністрації президента безперервно працювати, аж поки не виконаєте замовлення. На місці керуючи статтями 271-272 Кримінально-процесуального кодексу України постановив видалити підсудню Тимошенко Юлію Володимирівну з залу на одне судове засідання. Зали суду. Підсудна Тимошенко. Ви маєте право, згідно 262 статті КПК, в мою відсутність вести судове засідання. Якщо ви прямо порушите, це буде злочин. Підсудний, ви вже видалені. Будь ласка, підсудний. Головне запитання. Якщо вважаєте суддю нечесним чи кишеньковим, кажіть про це, але в суді треба відповідати стоячи. Це ж не питання ставлення до Кірєєва чи до когось іншого. Це ж питання поваги до правосуддя. Ви знаєте, ну, на жаль, правосуддя в Україні сьогодні не існує. І це не тільки доводить суд над Юлією Володимирівною депозицією, це доводить і Конституційний суд, який перекреслив Конституцію або змінив Конституцію. Це доводить Луганський, Донецький суд, який приймає рішення щодо мови тощо. Тобто, на жаль, в Україні знищена протягом
півтора років в Україні знищено правосуддя. Це об'єктивно. Друге питання. Тепер, можна я поставлю питання? Тепер, я правильно зрозумів, що до 11-го року чи до 10-го правосуддя все-таки існувало? Ви знаєте, безумовно, були проблеми в правосудді. І корупція була, і були, безумовно, якісь там замовні речі. Але все ж таки суди ще могли приймати рішення. Приймати рішення, які хоч якось коригувалися Конституцією чи не в законодавстві. До речі, щодо Конституції, яку деформували, лише не всю ще скасували. Відповідно до Конституції кожен має право на захист. Перше. Юлія Володимирівна була позбавлена цього права. І ви зробили підборочку, де була її реакція людини, яка одна залишилась проти системи. В той же час ви зробили підборочку, коли виганяли адвокатів, коли її позбавляли адвокатів, коли вона тиждень, через кожну годину робили клопотання надати їй можливість захисту і просто відмовляли, розумієте? І я вважаю, що у Юлії Володимирівни дуже міцні нерви, щоб все це витримати і достатньо спокійно говорити. Причому, навіть під час вашої підборки, то він робить зауваження, що вона стоїть, чули, да? Сядьте, сядьте. Коли вона сидить, встаньте, встаньте. Тобто, розумієте, в чому нюанс? Людина, гідна людина, яка має гідність, яка потребує поваги і захисту, вона має право, і це конституційні наші права, висловлювати свій протест. Я вважаю, що той протест, який висловлювала Юлія Володимирівна, залишаючись, сидячи, коли ця людина в чорній мантії заходила до залу, це протест достатньо гуманний і коректний. Він не порушував порядок в залі, цей протест не порушував можливість проводити це замовне судилище. В той же час, я ще раз хочу сказати, сьогодні представники прокуратури почали реалізовувати провокацію. Ми знали, що президент України Віктор Янукович прийняв рішення не чекати завершення процесу, тому що йому пояснюють, що процес працює проти нього. Тому він знайшов просте рішення кинути за грати, не дочікуючись завершення процесу. І ми знали, ми просто не знали, коли це буде. Сьогодні, там, завтра, післязавтра. Напередодні Юлія Тимошенко поширила свою заяву. Маємо, до речі, фрагмент із записки, яку вона передала своєму колишньому адвокату Сергію Власенку. Я хочу заявити, що у мене немає жодної схильності до самогубства, що трюки, які вони вчинили з Кірпою та Кравченком, їм повторювати не варто. Я ніколи не буду закінчувати своє життя самогубством. Все, що я роблю, це моя боротьба проти кримінального режиму за гідне місце України в світі. Слава Україні! Юлія Тимошенко. Що означає ці слова? Ну, це означає те, що коли злочинці знаходяться при владі, для того, щоб зберегти цю владу і продовжити собі можливість грабувати країну, знущатись над людьми, вони не зупиняться не перед будь-яким злочином. І в тому числі вони можуть не зупинитись щодо початку знищення, фізичного знищення своїх головних опонентів, зокрема Юлії Тимошенко. Саме це означає ця записка. Ви сьогодні закликали людей виходити на вулицю. Для чого? Ви знаєте, сьогодні було продемонстровано, що нема в Україні конституції, нема законів, нема правосуддя, ми вже з вами говорили, ви мене перебили, а я хотів сказати, що за що її, до речі, заарештували і змінили запобіжний захід. Під час допиту Азарова, коли він почав її принижити, оскарбляти, вона достатньо жорстко дала відповідь. З іншого боку, почала задавати питання щодо причетності вищих посадовців держави, керівництва, чинного керівництва України до афер «Росукоенерго» і інших газових афер. Ці питання не сподобались ні прокуратурі, ні суді. Їй заборонили задавати питання. Вибачте, але ж їй це право задавати питання під час допиту свідку. Вона продовжує задавати питання. Може, вони не мали відношення до справи. У мене є, до речі, роздруківка, де суддя чітко казав, що це не стосується даної справи. Ну, ви знаєте, корупція в енергосфері України, вона дуже стосується цієї справи, дуже стосується. І саме корупція в вищих ешелонах влади стала причиною газової кризи початку 2009 року. І про це говорила Тимошенко і задавала питання, на які Азаров не міг відповісти. І тоді вони звинуватили її. До речі, коли людина в чорному читала
лист, де було багато чого сказано, там хтось когось запізнився і так далі, в тому числі неповага до учасників процесу, це малося на увазі Азаров. То прокуратура виключно, коли вносила клопотання, сказала, бачите, вона не поважає такого поважного свідка, як Азаров. Ну, коли за таких підстав кидати за грати, ну, мені здається, тоді треба вже кидати всю країну. Тому що, мені здається, вже більшість українців ну, цю владу не може поважати. Всій країні не хотілося б. Ще таке запитання. Сьогодні політичною помилкою назвав арешт Юлії Тимошенко один з представників комуністичної партії, яка є у провладній коаліції. Я думаю, що в тривалий строк ув'язнення Юлії Тимошенко не вірить ніхто, а робити з нею Жанну Дарк – це дуже небезпечно. Якщо вона в народі одержить, як то кажуть, білий квиток, то вже я не знаю, куди діватимуться тоді деякі співробітники Кабінету міністрів, адміністрації президента і його найближчого оточення, тому що характер Юлії Володимирівни і її методи, по-моєму, відомі всім. Існує вірогідність того, що європейські структури Вашингтон перетворить все на політичний процес. Ніхто не виключає, що Європейський суд та інші європейські структури постараються винести їй виправдовувальний вирок і може бути розіграна карта, як в Єгипті та інших африканських республіках. Щоб Україна перетворювалась на Африканську республіку, зовсім би не хотілося. Ну, ви знаєте, на жаль, ця влада саме перетворює Україну на Африканську республіку, саме проти цього виступаємо ми. І ви бачите, вже з провладної коаліції починають турбуватись за своє майбутнє. І правильно роблять. Справа в тому, що після того, як влада перейшла межу і за наказом президента була арештована Юлія Володимирівна, я дуже сподіваюся, що саме на п'ятому каналі буде показано запис її виступу. Ми знали, що не сьогодні, а завтра відбудеться арешт, і Юлія Володимирівна записала своє звернення до людей. Я дуже би хотів сподіватися, що п'ятий канал... Фрагмент є цього запису. 5 хвилин, покажіть в повному обсязі. І я, користуючись можливістю, яку ми маємо, хочу звернутися до людей. Не будьте байдужими. Проблема не просто в лідері опозиції, не просто в Юлії Тимошенко. Проблема в нас з вами. Коли влада відчує, що вона може кидати будь-яку людину за грати, навіть людину, за яку підтримує світ, яку підтримують мільйони українців, тоді все, межі їхнього злочину не буде. Тому приєднуйтесь. Ми прийняли рішення не піти більше з Хрещатика. Наша акція, яка розпочиналась, акція протесту, стає круглодобовою. Приєднуйтесь до нас. Дякую. Ми захищаємо не опозицію, ми захищаємо Україну, ми захищаємо спільне наше майбутнє. Приєднуйтесь, виходьте на Хрещатик до Печерського суду. Дякую, прийшов сьогодні до нашої студії.